Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ICM Plastic Model Kits. В цьому відео я розповім вам про новинки травня. Отож не будемо зволікати, а переходимо до наших новинок. Перша новинка CH-54A Tarhey з універсальним військовим контейнером у масштабі 1:35. Створений у 1962 році, важкий гелікоптер CH-54 Tarhey насамперед був призначений для перевезення великогабаритних військових вантажів. Потужні лебідки гелікоптера-крану дозволяли йому піднімати вантажі у режимі зависання, без необхідності посадки на землю. Гелікоптер успішно застосовувався під час бойових дій у В'єтнамі, де евакуював пошкоджені літаки та вертольоти, транспортував на зовнішній підвісці артилерійські гармати, автомобілі, танки і навіть бойові катери. Для розширення транспортних можливостей CH-54 було створено спеціальний контейнер, свого роду транспортну капсулу, для перевезення піхоти, поранених або військової техніки. Контейнери мали вікна, двері та апарель у кормовій частині, що давало можливість при необхідності перевозити всередині військову техніку, наприклад, гармати або легкі всюдоходи. Такі універсальні контейнери могли використовуватись для парашутного десантування солдатів. Всього було побудовано 22 контейнери, кожен з яких мав свій особистий військовий реєстраційний номер. До набору входить важкий армійський гелікоптер CH-54A Tarhey з універсальним транспортним контейнером та декаль з різними варіантами маркування гелікоптера та контейнеру. Друга новинка – Берг Пантера з башнею ПЗ Kampfwagen 4 у масштабі 1:35. Танк ПЗ Kampfwagen 5 Пантера вважався багатьма спеціалістами одним з найкращих танків Другої світової війни. Надійна броня та потужна вогнева міць робили цей танк небезпечним супротивником на полі бою. На його базі випускались різні бойові машини, серед яких була і броньова ремонтно-евакуаційна машина СД-КФЗ-179 Берг Пантера. Одна з незвичайних модифікацій цієї машини була виготовлена у 653-му важкому батальйоні винищувачів танків. На шасі встановлювали башту від іншого танку ПЗ Kampfwagen 4. Таким чином, Берг Пантеру було перетворено на командирську машину. За думками деяких дослідників, ця башта була нерухомою, а замість гармати було встановлено її макет. Завдяки цьому вільне від гармати місце всередині броньованого корпусу можна було використовувати для встановлення додаткових радіостанцій та роботи з бойовими картами. Вірогідно, що така модифікація була зроблена тільки в одному екземплярі. Ця машина входила до бойового складу Schwere Panzerjäger Abteilung 653, а факти її застосування мали місце навесні 1944 року на території України в районі Тернополя. Модель створена на основі історичних фотографій. Декаль відтворює маркування 653-го важкого батальйону винищувачів танків. Третя новинка – танкісти Збройних сил України у масштабі 1:35. У складі Збройних сил України налічуються сотні танків різних типів, як вітчизняних, так і західного виробництва. Незважаючи на велику кількість сучасних протитанкових засобів, вони залишаються грізною силою на полі бою. Танки використовуються у сухопутних та десантно-штурмових військах, у морській піхоті та з'єднаннях Національної гвардії. Екіпаж танку має діяти як один механізм. Від злагодженості команди дуже часто залежить успішність виконання бойових завдань, тому екіпаж повинен розуміти один одного з півслова. В залежності від типу танку в екіпажі налічується або 3, або 4 танкісти – командир танку, механік-водій, навідник-оператор, а при необхідності – і заряджаючий. Під час ремонту бойових машин до допомоги можуть бути задіяні екіпажі інших танків або персональних ремонтних підрозділів. У важких боях на різних ділянках фронту українські танкісти з честю виконують свій військовий обов'язок, вміло використовуючи усі бойові якості танків, броню, швидкість, вогонь та маневр. До набору включено 5 фігур танкістів Збройних сил України, одягнених в один із варіантів сучасної уніформи. Танкісти відтворені у сцені повсякденного життя у районі бойових дій. Набір можливо поєднувати з різними моделями танків Збройних сил України у масштабі 1:35. Четверта новинка – Bristol Beaufort Mk1 бомбардувальний рейд у масштабі 1:48. Постачання торпедоносців-бомбардувальників Bristol Beaufort Mk1 частини берегового командування РАФ почались у листопаді 1939 року. Вони відразу почали активно використовуватись у бойових діях початкового етапу Другої світової війни. Крім свого основного призначення – торпедних атак проти бойових кораблів і транспортів, літаки також залучались до нанесення бомбових ударів по сухопутним цілям.
Наприклад, удар по нафтосховищам Гамбурга у травні 1940 року або по об'єктам на західному узбережжі Франції. Стандартним озброєнням у таких бомбових рейдах були 250 і 500-фунтові фугасні бомби. До квітня 1941 року Брістоль-Бофорт залишався єдиним літаком, здатним нести всю номенклатуру англійських авіаційних боєприпасів. Після падіння Франції бойові літаки РАФ продовжували здійснювати бомбові рейди проти сил Вермахту на окупованій території. Атаки з повітря проти наземних цілей, портів та аеродромів здійснювалися підрозділами Брістоль-Бофорт до 1942 року. До набору включено торпедоносець-бомбардувальник Брістоль-Бофорт МК-1 з підвішеним бомбовим озброєнням. У комплекті набір авіаційного ударного озброєння РАФ Другої світової війни з різними типами бомб, фугасні та бронебійні, торпедою на візку та авіаційною міною. Також присутні окремі декалі для літака та авіаційного озброєння. Остання новинка – повітряні дрони-мішені США у масштабі 1 до 48. У 1948 році військово-повітряні сили США підписали контракт з компанією Ryan на створення реактивного безпілотника, який мав бути мішенню для тренувань. Прототип безпілотника з назвою XQ-2 вперше здійснив політ у 1951 році. Після випробувань він надійшов на озброєння USAF під назвою Q-2A. Також він мав назву Fire-B. У військовому флоті експлуатувалась дещо змінена версія з позначенням KDA-1. Наприкінці 1950-х років між USAF та компанією Ryan було укладено новий контракт на суттєве покращення Fire-B другого покоління, модель 124, який спочатку позначався як Q-2C. Він був запущений у виробництво у 1960 році, а вже через 3 роки змінили назву на BQM-34A. Цей безпілотник мав збільшений планер, більш довші крила та особливий впускний отвір під загостреним носом. ВМС США у свою чергу також взяли на озброєння BQM-34A, тоді як армія отримала наземну версію під назвою MQM-34D з прискорювачем для взльоту джато. Використовувалися такі безпілотники для навчання розрахунків протиповітряної оборони. До набору включено моделі 2 дронів повітряного базування з транспортними візками KDA-1 та BQM-34A. Моделі можливо збирати або у варіанті розміщення на аеродромі, або підвішеними під крила літаків та поєднувати з моделями літаків-носіїв дронів у масштабі 1 до 48. Також присутні декалі з різними варіантами маркування. Крім цього, в нашому асортименті наборів фарб з'явилося 2 новинки – набір вогнеборці та набір тварини. Ось такі новинки. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, попереду багато цікавого.